Яке ж прекрасне людське тіло. Це шедевр архітектури. Усе в ньому гармонійне. Це око. Коли світло потрапляє у кришталик, ми відкриваємо світ. Коли звук потрапляє до вуха, ми його чуємо. Це тіло створене для любові, для радості та щастя. Воно створене для життя. Все, що ми бачимо і відчуваємо, проходить через лабіринт нервових клітин і надходить до мозку. Ця людина і є Homo sapiens. Але якщо в анальний отвір ввести 2 електроди і пустити електричний струм, це тіло перетворюється у шмат м'яса. Дорогі друзі, вас вітає столиця Донбасу, місто Донецьк. Понад 200 промислових підприємств міста виробляють 6-ту частину продукції Донбасу. Ласкаво просимо до нашого міста. Диктор того часу розповідає про досягнення робітників Донецьку. Ласкаво просимо у наше місто. Ми ніколи більше не побачимо це місто таким. Завдяки кіно воно залишиться назавжди мрією про робітничий клас у неіснуючому комуністичному світі. Завод ізоляційних матеріалів, так звану ізоляцію, буде збудовано у 1955 році. Його адреса – вулиця Світлий Шлях, номер 3. Вулиця названа на честь музичної комедії Григорія Олександрова. Світлий шлях – це шлях до комунізму. Це завод «Ізоляція». Основна продукція ізоляції – скловата. Її отримували із суміші піску та кальцію. Вони проходили через термічну обробку, перш ніж перетворитися на скляні волокна. Потім ця скловата закручувалася у великі килими. Порівняно з іншими заводами Донецька, ізоляцію знімали рідко. За пультом керування Анатолій Рибка та Іван Сухов. Кажуть, що окрім скловати, ізоляція працювала на військову промисловість і випускала ізоляційні матеріали для підводних човнів. Знаючи пристрасть Радянського Союзу до таємниць, можна припустити, що це правда. В цьому ефемерному комуністичному раю
Робітники ізоляції жили не гірше, ніж шахтарі чи сталевари. У цих сталінських палацах все доступно та безкоштовно для робітничого класу, принаймні в екранному світі. Це авіаклуб. Дехто з робітників своє дозвілля присвячує авіаспорту та стрибкам з парашутом. Олександр Савків почуває себе однаково добре і під землею, і над землею. З гордістю і хвилюванням стежать за своїми учнями інструктори аероклубу комсомольці подружжя Юрій і Зіна Хмельнових. Шахтарі-пілоти, шахтарі-парашутисти, гарячі серця, мужність і сміливість. Це не Керрі Грант із фільму Хічкока «На північ через північний захід» біжить капустяним полем. Це дівчина, яка боїться, що її наречений полетить до іншої. Цього разу він приземлиться зовсім поруч. Дехто з парашутистів приземлився, а дехто й приводнився. Вони сильні повсюди. На землі, у повітрі, під водою. Поруч в морській глибині йде напружена робота. І тут серед героїв-водолазів, безумовно, ми зустрінемо комсомольців. Країна піклується про їхнє тіло. Вони володіють навіть ультрафіолетовими променями, штучним сонцем. Штучне сонце у шахтному фатарії. Але і справжнє сонце для них доступне. Це чергова іделічна сцена. Відпочинок у Криму. Вона більше схожа на голівудський фільм, де дія відбувається в Майамі у Флориді. Але найімовірніше – це Одеса. Це життя схоже на фільм із хеппі-ендом. Кінотеатр «Металург», кіностудія Довженка. Роки молоді. Ні сексу, ні алкоголю, ні наркотиків. Щастя праці та торжество перемоги комунізму. Мистецтво належить масам. У цехах заводу звикли до мольбертів. Така дружба корисна і творцям моторів, і творцям картин. Мистецтво приходить у цех до людей праці. Татко, мій тато. Маленька Валя впізнала батька у портреті. Завод «Ізоляція» модернізується. Нові технології проходять випробування. Це квартира донецького робітника. Скоріш за все, підготовлена для зйомок. Анна Романівно, скажіть, будь ласка, за ці роки стало краще жити? Звичайно, краще. Холодильник придбали, у магазинах зараз все є. Зайдеш, набереш авоськи. Правда, тяжко, але іноді хлопці допомагають. Галантність радянських чоловіків відома всюди. Сукня святкова, з краваткою, 100% бавовна. Костюм трійка, з краваткою, 100% бавовна.
Капелюх синтетичний. Водонепроникний. Море і вітер, це ти, це ти. Любов завжди любов. У мене серце кров'ю обливається. Я довго мучився, перш ніж зважитися на це. Але я не можу закопати свій талант у землю. Це понад мої сили. Я гомо. Гомо. Тарасе Васильовичу, що таке гомо? Гомо? Що це раптом? Та так. Гомо – це латиною людина. Людина. Це не просто людина. Це не просто Homo sapiens. Це Homo Sovieticus. На початку 90-х років настав кінець радянської доби. Завод ізоляції зупинився назавжди. Роки пішли на подолання тяжкої спадщини. На зміну комунізму прийшов дикий капіталізм, а він навіть смерть виставив на продаж. Це дефіле мод для покійників. В недолугу епоху Януковича депутати навіть билися в Раді. Цілителі лікували. А депутати знову билися. Руками, ногами та таємничою космічною енергією люди долали 70 років комунізму. І цілителі їх знову лікували. А люди голосували за депутатів, проте сподівалися на цілителів. З величезними зусиллями незалежна Україна вибиралася з радянського минулого, яке всіма силами намагалося втримати її в цьому болоті. Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу лише одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця дотягнути до завтра. Ми всі там в окопах, хоч оце не війна. А моя країна суцільна руїна, і от доходить є трохи спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так. А моя країна суцільна руїна, і от доходить є трохи спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так. Ребята, я предлагаю первый тост выпить за моих родителей. Це день народження Люби Михайлової, For my parents. нового директора ізоляції. To have Вона перетворила старі цехи на платформу сучасного мистецтва. parents. Праворуч від неї – її батько, колишній директор заводу. Папуля, за тебя. Ліворуч – її мати. И мамуля, за тебя. Мамуля, за тебе. И я Я дуже щаслива, що у кожну мить мого життя вони завжди мене підтримують. начинали. I'm very happy. Every moment in my life, they support me always. Whatever I do, right or wrong. Whatever it's so. Whatever. Президент. Спасибо, папа и мама. Давай, ты чё?
центр зберіг стару назву – ізоляція. Завданням ізоляції стало створення нового центру мистецтв. Але треба було зберегти історію Донбасу, шахтарів, робітників і при цьому надати їм нового звучання. Нове життя прийшло у старі заводські стіни. Це буде такий культурний центр, який певною мірою створить культурний шок у місті Донецьк і щось взагалі змінить. Ми з вами знаходимося у Донецьку на чудовій вулиці Світлий шлях 3, що веде, як було, мабуть, задумано, до комунізму. Ми зараз заходимо на територію ізоляції. Ізоляція знаходиться на території заводу, який існував тут 50 років, я думаю, чи 55, який збудував мій батько Михайлов Іван Миколайович, та директором якого він був протягом 45 років. Це відомий китайський художник Цай Гоцян. Він приїхав до Донецька, щоб зробити портрети шахтарів Донбасу. Потім він їх збільшив. Він хотів, щоб на їхніх обличчях було видно справжній вугільний пил. Для цього він вигадав зовсім неймовірну техніку, щоб пил тримався на портретах. То були не парадні портрети, а чорні обличчя шахтарів, які виходять із шахти. Бельгійський скульптор Паскаль Мартін Таю зробив величезну помаду на честь жінок Донецька, яку встановили на заводській трубі. Говорю, давай сварим части тела. Марія Куликовська виставила в ізоляції скульптури із Мені мила. дуже понравилась ідея. Це були зліпки її Мене тіла. дуже сильно задело, і я вирішила, що Вона сама не знала, як довго проживуть її скульптури. важно для мене в моєму етапі творческому. Мило було метафорою крихкості, незахищеності, ефемерності людського тіла. Тут важливою є сама концепція руйнування. Тобто гіпс кришиться дуже швидко, і невідомо, чи переживуть скульптури цю зиму, або вони стиліють. Тобто це теж експеримент. Незрозуміло, скільки він проіснує.
Відомий французький скульптор Даніель Бюрен зробив для ізоляції залізні клітки з різнокольоровими квадратами скла. І, звичайно ж, знаменитий на весь світ його почерк – геометричні смужки, що нагадують його колони у паризькому Пале-Рояль. Цай Гоцян зробив інсталяцію – метафору життя шахтаря від колиски до смерті. 安全の毛皮ね毛皮周りにこれは Ми проти того, щоб нашу молодь обдурювали і розповідали їм казки про те, як їм прекрасно буде жити під крильцем у американців. 2013 року проросійські колаборанти зібралися біля стін ізоляції. Приводом став культурний візит туди американського посла Джона Тефта. Ми все зробимо сьогодні для того, щоб цей провокаційний захід з боку американського посла не відбувся. Так давайте згуртуємо наші ряди і не дамо, щоб наше молоде покоління стало рабами в американців. Янки геть. Народ Донбасу – це непокірне бидло, яке можна загнати під будь-які гасла. Ні американським холуям на донбаській землі. Янки геть. Ініціатор цієї фашизації – Збігнєв Бжезинський, головний ідеолог сіонофашизму, почесний громадянин міста Львова. Задумайтеся. Янки геть. Янки геть. Янки, забирайтесь додому. Янки геть. Дорогу новим людям Донбасу. За рік Анжела Бойнакова стане міс Новоросія. Цей фейк облетить всю мережу. О 12 годині 27 хвилин колаборанти увірвалися на територію арт-центру. Давайте, пропустите нас двоих. Я не могу вас пропустить. Не, ну мы сколько прождали, поговорить с ним хотели. Что поговорить? Мужчина, подожди. Тише. Подожди. Мы все зайдем. Спокойно. Ходили чутки, що американці готують на ізоляції пропагандистів, щоб дискредитувати донецьких колаборантів. Тут знаходяться блогери, продажні проститутки цієї поганої країни. Я це говорю з усією відповідальністю. Ми тут, у себе вдома, а вони до нас приїхали в гості. Вони вимагали впустити їх до будівлі. Що за таємна сходка тут? І що тут задумується? А то ми завтра вранці прокинемося, а нас на гіляці, як кажуть, на Західній Україні вивішуватимуть.
Тому народ повинен знати, що там відбувається. І якщо нам не відчинять двері, то я думаю, ми повинні домогтися того, щоб їх відчинили все-таки. Дайте відповідь, будь ласка, ким ви працюєте, де ви працюєте? Аби переконатися, чи є всередині американці, було вирішено пустити 2 людей. Але колаборанти пішли на штурм. Міліція! Куди ви дивитеся? Жодного американця всередині не було. Джон Тефт до того часу вже поїхав. Представьтесь, пожалуйста, мы журналисты. Ну і добре, що ви журналісти. А вы кто? А ми народ. А ви зрадники. Один із співробітників американського посольства випадково затримався. І його сховали у дальній кімнаті, щоб він не потрапив до рук колаборантів. Цього разу їм не вдалося знищити цей простір свободи. А за кілька місяців вся Україна піднялася, щоб захистити свободу своєї країни. І це був Майдан. Цього ж року розпочалася війна на Донбасі. Офіційно Росія заперечувала присутність своїх військових. Реально, це був початок захоплення України. Добрий день. Добрый день. Можеш представитися? Зовут меня Баранов Леонид. Я глава СК. Мое подразделение расквартировано сейчас на заводе профизоляции. Это тот самый завод, который вот уже неоднократно говорят, что это был чуть ли не центр мирового искусства, вот, который якобы, опять же, заняли мы. Вот. Учитывая, какое это было искусство, его нельзя было не занять, потому как я не считаю вот эти вещи, которые вот здесь у нас тиражировались ради растления народа республики, вот подобные вещи. Можна я покажу ближче? Для меня это не искусство, искусством это являться не может. Вот. Будь-який тоталітарний режим знищує мистецтво, яке йому не зрозуміло. Никогда. На территории Донецкой Народной Республики наркомания и подобное искусство будет наказуемо. Это не искусство, это порнография. Поэтому мы никак не могли поступить по-другому, я могу полистать еще. Давай, погортай. Кроме того, как выгнать этих больных на голову людей, которые здесь находились на территории этого завода, вот, отсюда прочь, так как сюда заходили миллионные гранты. То есть здесь проводили... Не так швидко, будь ласка. Да, хорошо. Це каталог відомого харківського фотографа Бориса Михайлова. Все життя він знімав розкладання та розпад СРСР. Його роботи виставлялися у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва. Можете телефон вимкнути, будь ласка? 2022 року його виставка відкриється в музеї фотографії в Вот, Парижі. поэтому мы не могли никак на это смотреть и пройти все это мимо. То есть вот такие ребята здесь забивали голову молодежи нашей, которая должна расти, жениться, заводить детей и увеличивать, скажем так, население кратно нашей республики. Само собой, разумеется, нами были приняты меры, и вот так называемое искусство уехало на мусорник. Все, что здесь было похоже на искусство, мы разрешили вывести, то есть обычные картины, пейзажи и все остальное. Вот. Мы разрешили вывести. Но что касается вот этой порнографии... А ти можеш показати, що викликає твоє особливе обурення? Я же вам уже показывал. Ось це? Да, ну не только, там есть ряд вот таких же подобных вещей, вот их целая куча. Можно посмотреть еще? Я занят, перенабери.
Давай подивимось. О. Вот подобная вещь. То есть мне это непонятно. Єва И та я думаю, что Адель. моей республике мы- Каталог фотографій відомої німецької пари Єви та Адель. Мне руки после этого придется отмывать 100 лет, потому что я не считаю это искусством, я считаю это порнографией непонятной. Тут важливе питання. Можливо, ви просто не розумієте це мистецтво, адже ви не фахівець з мистецтва. Я же вам еще раз говорю, я могу не отличить картину оригинал от копии, но я уж точно могу отличить какого-нибудь извращенца или девочку, писающую в ведро, от искусства. Это уж точно. Тут не надо быть большим экспертом и специалистом, чтобы понять, что это не искусство. Стривай, Леоніде, можна поставити запитання? Дівчинка, що пісяє, а хлопчик, що пісяє? Если это фонтан, Так, я саме на це натякаю. вот, то это похоже на искусство. Потому что, еще раз говорю, там не фото, там скульптура. Вот, это фонтан. А здесь просто порнография. Добре було б дізнатися думку цього експерта про цей твір. Может быть, я жирная, толстая корова, и никто не смотрит на меня. Может, я от жизни хотела слишком много, но я все равно люблю себя. Мне нужен он, не хам и не пижон, такого здесь хоть пруд пруди. Мне нужен не Микки Рук, не Славик Вакарчук, а просто пластический хирург. Пересадит кожу на лицо, передвинет вправо левое яйцо, выровняет ноги и надует грудь. Буду я красива, а не что-нибудь. Цензура не терпить гумору. Мне так называемое ваше современное искусство непонятно. И я думаю, что для меня это не искусство. Вот, поэтому мне неприятно шататься по всякой порнографии, смотреть на это, вообще дотрагиваться даже палкой, какой к чему. Це була друга смерть ізоляції. Не туда, Територія арт-центру перетворилася на концтабір, найбільшу катівню в Європі, яка носила ту саму назву – ізоляція. Ізоляція знаходилась на місці, на території заводу ізоляційних матеріалів. Коли нас туди, таких як я, привозили, завозили через ворота, там був контрольно-пропускний пункт. Там на першому поверсі був такий хол, на якому ще стояв пам'ятник Леніну. Мене помістили в першу камеру, яка знаходилась саме на вході. Вона називалася каса. На той час, коли охорона відкривала двері, ми повинні були вскочити, стати по стойці смирно і обов'язково на обличчя, або якщо є капюшон в одязі, одіти капюшон. А якщо не було, то якраз чорний пакет. Це обов'язково, щоб ми не дивилися в очі охороні і щоб нічого не бачили. В виточних камерах, там, як вони в місті, там, де вони могли бути, були звуки, було чутно звуки ударів. Потім падіння тіла було чутно, що людина падає, що її ще добивають, ще доб'ють, і ще удари наносять цій людині. Тож, теж такі звуки, які були. Потім було слышно звуки скотча, які розвертають, і такий от звук. І потім, коли чулося, що його наматують на когось, це означало, мабуть, що людині закручують руки, закручують ноги, тому що були слышні крики. І цей звук, це дуже жахливий звук. І коли ти чуєш цей звук скотча, це жахливо. От на даний час, якщо я почую при повній тиші звук розриваючого скотча, мені становиться жахливо.
Інша людина, судячи по віку, я її не бачу, я тільки мав чути, що це був хлопець десь 25 років. Там, і він кричав, що ж ви зробили з цією людиною, ви ж її вбили, цю людину. І вона не дихає, і потім вони починали кричати, зовіть лікаря, пусть він щось зробить, цей лікар. Той, який був никим, він там, йому дали владу і починає знущатися над тими, на ким він має цю владу. Тож тих людей, які попали в полон, і які попали на цю ізоляцію, можна було робити тортури, вбивати і так далі. Тобто що завгодно робити. Тобто це питачна, яка для залякування таких от проукраїнських людей, як був, наприклад, я, тому що туди привозили всіх таких на розбори і там задавлювали цю бажання до України, щоб нічого українського взагалі не залишалося. Декілька місяців тому був сон, який мені, що я за ґратами знаходжусь знову, і знову я попав в полон. Жахи знаходження на підвалі, які я там провів, що мене спіймали. Я в жаху, що буде далі, будуть тортури чи не будуть тортури, звільнять чи не звільнять, вийду я чи не вийду, а далі сон переривається і я просипаюсь. Мене задержали 14 листопада 2016 року в центрі Донецька, біля мого дому. Я прогулювався з собакою, під'їхала машина, вибіжали вооружені люди, мене збили з ног, перевезли на ізоляцію. Відвезли в Питочну, я опускався по лестниці. 2 ступеньки на вході були, які я запомнив хорошо. Прив'язали к столу, роздягли і почали питати. Пытки заключались в том, чтобы я признався, що я являвся український шпіон, ну і щоб розказав все, що знав. І пускали електричний струм по ногам, по геніталіям. Ну, пытки були дуже багато, вони були різноманітні. Тобто мені вставляли катетер сонної артерії і другий кінець потім прикручували до живота. Тобто виходить, що я сразу отключился, у меня были клинические смерти, эти были пытки постоянные, именно в пыточной. Кроме того, пытки были так моральные, и избивание было постоянное, это как здрасте. Я лежал на столе, и ну, там был врач, он постоянно проверял мой тиск артериальный, сердцебиение. У меня хроническое заболевание сердца, у меня аритмия. І він казав, що в кінці вже питок, що серце стало робити краще, чистіше, так нормально, і можна продовжувати. І вони продовжували. Тобто у них немає нічого такого чоловічного, людського. Тот, який ламав мені ребро, він гордився, ну як мій удар? Який, як? Я говорю, прекрасний твій удар. Хрустело, говорит, хорошо. Как бы сказать, изоляция была самое безправное место, яке существовало в то время на окупованій території міста Донецька. Но Павловича я побачив перший раз після питок 14 листопада, десь 8, начало 9 години, він зайшов до мене і повів мене к себе, як вона називалась, допросна. Я його побачив, такий перебитим носом, товстий, крысиное лицо. Павлович був, як би вам сказати, що він був, я смотрящий по тюрмі. Він заставив написати заяву, що я являюсь громадянином України, і мене будуть судити як іностранного шпіона. У них стоять камери, людей у них маловато було з охраною. І так зібрали в камері чоловік 30 і заставляли піти. Пели мы «Вставай, страна огромная», так называемый гимн ДНР.
И Павлович ходил по рядам и прислушивался, кто как поет. Петь нужно громче, то есть кричать. Потом ему все понравилось. Я стояв в кульке на голові. І він мені сказав, Павлович, щоб я вивчив і розказав йому при всіх Бородино Лермонтова. Ну, мы все там в 5-6 классе его учили. Ну, я же не помню. Вот начинаешь вспоминать это Бородино. И там хлопцы подскажут, там, какое дело. Приходит Павлович, ну, рассказывай Бородино. Я ему говорю, что я только три этих самых абзаца знаю. Він мене і збиває. Потом уже адміністрація, другі, був там у нас охранник, він в інтернет зайшов і скачав мені це саме. Я його прочел, ну, запам'ятав і йому розказав. Він дуже був довольний. Довольний був, що я такое Бородино. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были ж схватки боевые, да говорят еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Ну, після этого я не можу Лермонтова читати. Не можу його бачити. І 40 місяців. Я був в плену, 2 года, почти 2 года я був на ізоляції. Я простоял 3 суток. 3 суток без сна, без їди, без води. Ну, це не я казав, тому що останні часи я там вже теряв сознання. Мені це говорили хлопці про це. Мене затримали 29 жовтня 2019 року. Я вийшла із домівки своєї, йшла на роботу, під'їхала машина, різко затормозила і вискочили 2 чоловіка, вихватили в мене сумочку із рук, затовкали в машину. По дорозі вони накинули на мене мішок на голову. З цим мішком на голові завели. І я чула тільки голоси, це були виключно мужські голоси. І ось в такому от мішок на голові, руки зв'язані. Я мусила була роздягатися якось перед цими чоловіками. Потім був такий лязг чути, відкрилася двері, мене впихнули, двері закрилась. І от з цього моменту, коли ця двері ззади тебе закривається, почалась моя ізоляція. Двері відчиняються різко, ну, я одягаю тут пакет, відвертаюся. Мені дуже штовхають в спину, знову мати і кажуть, що ти голодовку об'явила, що ти тварь, не їш нічого. Я не мала що сказати, я кажу, просто я не хочу їсти. Знову так дуже боляче штовхнули і сказали, ну ти, тварь, будеш їсти. І вони почали навмисно приносити перловку. Я не знаю, де вони її збирали, але то був якийсь шматок каші і разом із мусором, із землею, і з помьотом мишиним, бо це відчувалося. І вони за цим наблюдають, щоб я все це їла. Декілька разів той мусор попадав в рот, і я думала, що я просто взагалі ніколи нічого не зможу їсти. Один з тих оперів сказав, що «Слушай, сука, у нас йде війна, приїдуть не сьогодні, завтра хлопці з бойових. І щоб твій рот був чимось зайнятий, ти будеш їх обслуговувати ротом, бо так-то ти
І це була така погроза, що я зрозуміла, що це може статися. Я навіть знаю, що там в інших камерах молоді дівчата навіть козні якісь друг другу робили за те, щоб бути причепними до цих людей, бо це для них можливість вижити. А у деяких були діти, і вони мали можливість спілкуватися з дітьми. І коли одного разу в камеру повернулася дівчина, з котрою я сиділа, ще п'яна, і вона плакала, і я не розділяю її погляди. І ми про це не розмовляли, про подробиці. Розумієш, ми всі взрослі жінки розуміють, що там було. Я просто робила їй крепкий чай, поїла тим чаєм, як жінку. Мені дійсно її жалко. Безкарність і наша неможливість хоч щось зробити. Мене звати Станіслав Асєєв, я є український письменник, журналіст, колишній політичний в'язень, який провів 962 дні в російському полоні в окупованому місті Донецьк. Більшу частину цього полону я провів в місці, яке має назву «Ізоляція». І більша частина людей мене знає саме як автора книжки «Світлий шлях. Історія одного концтабору», яка якраз і описує моє перебування і мій досвід в цьому місці, в сучасному концентраційному таборі Російської Федерації. Коли я починав писати цю книжку, я насправді не думав, що стану в якійсь мірі заручником книжки, тому що її написання було спочатку виключно психотерапією для мене, для того, щоб перевести мої емоції на папір і побачити собі в дзеркалі цих емоцій. Тому я все ж таки хотів би, щоб книжка цей текст казав сам за себе. Коли вас кладуть на стіл і щільно обмотують скотчем, насправді ви можете кричати все, що завгодно. Це нічого не змінить. Ні молитви про сім'ю, ні волання до Бога, ні ваша стать, ні ваш вік, ані сам ваш крик, жаль і біль. Абсолютно нічого. І це не просто слова, це тамтешня віра. Майже релігія тих, хто провів через стіл тортур не одну сотню людей. Саме в той момент людина відчуває свою найбільшу крихкість, безсилля і слабкість. Суглоби від болю буквально рвуться назовні. Людина покривається потом, а зверху, задля ефекту, її поливають водою. Неминучість. Це було з 4 на 5 лютого 2017 року. Я був вдома, десь я пізно лягав спати і десь на початку першої вночі вже я був у ванній кімнаті, і я почув, що чи відкрилася двері вхідна, чи хтось її відкрив, чи це дружина відкрила. Я не зрозумів, а потім якісь голоси, і потім моя дружина вскрикнула. Я вийшов, побачив перед собою 3 або 4 людини. Вони мене побачили, вони були зі зброєю, я побачив пістолет одного. Вони одразу мене повалили на пол, на підлогу і застебнули наручники позаду. І прямо там придавили мене к полу, і голову придавили. І почали там допитувати, чи є в мене зброя, де зброя там, і так далі.
В мене перша думка, яка в мене вилізла, як вони мене знайшли. Я їздив на своїй автівці в Київ і з зворотнього напрямку возив людей, щоб хоч якось прокормити свою родину. Я зрозумів, що я в ізоляції вже це через, мабуть, тиждень або два. Сидів отак на стільці, в мене руки були позаду, зав'язані скотчем. А вони скинули тапки, шкарпетки і примотали ці проводки до пальців ніг. Тобто струм йшов через ноги. До мене відносяться як до дрібнички. Тому і побиття було таке, і відношення до мене було таке, що я просто там якийсь непотріб, об якого там можна там сильно там руки не марати, нічого там йому не робити, там, ну, трохи там для остраски, там, ну, щось там, пару там зламаних ребер, ну, це таке. Я маю на увазі Палича. Ну, я розумію, що це якийсь там головний, там, головна людина тут, який за все відповідає. Коли у нього був дуже гарний настрій, він когось підзивав і казав там: ну йди до мене, ну дай я тебе там разочок там ударю, там. Ну, Палич, там, ну мені треба там робити, щось там робити, там, ну хтось там хапається одразу, починає щось там, та йди сюди, там, ну дай я разочок там, ну дай, та я там трохи, там, я там маленька там. І бив саме в ці місця, він знав, там, де дуже боляче. Бив в плече, після удару рука як плеть, ти не можеш її підняти. І оце було саме таке неприємне, тому що він не просто б'є, а він вкладається, і йому подобається це. Він колись хизувався тим, що в якомусь там віці, коли він допомагав батькові випасати там чи коров, чи когось там, він телятам ламав ребра. Я так підходжу, хрясь, і після одного удару ламається ребро. І в нього це, мабуть, на все життя залишилося. Він відчуває задоволення, коли від його удару щось ламається. Часто буває так, десь раз на місяць, такий кошмар, нібито я повернувся туди, кудись, туди. Ізоляція чи щось ще, якийсь полон, якийсь там, я знову заручник. І буває таке, що в вісні мені там кажуть: о, знову ти, привіт, там, до мене таке. І оцей кошмар, ну, після якого ти просинаєшся, ти розумієш, що ти вже давно на свободі, вже давно. А все одно це буває. З перших хвилин в камері відчуваєш щось дивне. Звуки. Це автомобілі. За нашим вікном траса. І ми чуємо звуки транспорту, що проїжджає повз. Тобто в кількох метрах від нас їздять автомобілі, і таке існує зовсім інше життя. Там в підвалі нам здавалось, що його зовсім немає. Ні сонця, ні вітру, ні людей, ні машин. Нічого не існує. Але хтось таки їздить на цих авто. Хтось водить автобус. В якомусь кудись поспішають люди. І їхнє життя триває. А чи знають вони, що ми тут? Вони не знають. Вони живуть іншим життям. Ми розпочинаємо наш всеукраїнський забіг на шпильках. Жінки беруть участь у забігу на підборах. Вони теж ще не знають, що за кілька років вони побіжать із валізами в руках, рятуючи своїх дітей від бомб. Біля під'їзду мого дому мене чекали люди. Не в формі, у цивільному. Вони мене підвели до своєї машини, і відразу було сказано, що ми знаємо, хто ти така.
Ми давно за тобою стежимо. Мене називали і українською підстилкою, і українською проституткою, і типа, це ти дуже любиш Україну, а чого це ти її так любиш? І тицькає мені під ребра пістолетом і каже, тільки без глупостей. Натягли мені на голову пакет у машині, наділи наручники. І так уже витягли з машини, і ми приїхали в підвал. Відкрили металеві двері, мене туди так заштовхнули. Мені страшно було, я змерзла. Я стягла всі ковдри, які там були, на себе, накрила. І на якийсь момент кудись я провалилась. Вони мене виводили з камери в окрему кімнату, так звана в них кімната для допитів, там, очевидно, була. І там вони мені також погрожували. Там він мені казав, що у тебе ж сім'я, внуки маленькі. Зараз ми привеземо кого-нибудь із них і будемо отрізати їм по одному пальчику. А ти будеш сидіти і смотреть. А потом, после того, как ты посмотришь, ты подпишешь все, что нужно. И все, что мы скажем. Я сиділа, дивилась на них просто, я взагалі не могла зрозуміти, вони люди чи ні. Я кажу, вони ж діти малі, зовсім малі. До чого тут діти? Побойтесь Бога. От так. Або знову після цього, або відвеземо тебе до хлопців в окопи. І там вони, зроблять з тобою все, що хочуть, а потім розріжуть тебе на шматочки, закопають десь у посадці, і твої рідні взагалі і кісточок твоїх не знайдуть. Я кажу, для чого вам це? Коли ти там сидиш і постійно чуєш якісь крики, якісь звуки. І іноді такі крики були, що ми сиділи і вуха затикали, і все одно було чуть. І було таке враження, що просто так може кричати людина, з якої живцем шкіру здирають. Просто так кричати так не можна, це треба щось робити. І було дійсно страшно. Доволі часто було чуть, коли до чоловіків у камери заходили, заходив Палич з охраною, і вони їх заставляли якісь пісні співати патріотичні. І співали, в тому числі «Вставай, страна огромна». Знаєте, якось раніше ця пісня в мене визивала якісь відчуття, а зараз я просто її ненавиджу. Коли я чую цей мотив, ці слова, я не знаю. Я не знаю, що я хочу зробити в цей час. А потім ще була у нас така розвага цікава. Не знаю, наскільки цікава. Там же пауки живуть теж по вуглах. Як і скрізь, і в квартирах, і в будинках живуть іноді пауки. У тюрмі вважалось, що пауків ганяти не можна, що це якось дурна прикмета, якщо ти там паука вигониш і щось там з ними зробиш. От вони у нас там були. І вони розмножувались. А я спала на верхній нарі, і ці пауки, вони у мене над головою. Оце ти лежиш і за ними там наблюдаєш. Як вони там танцюють, потім як у них ці паучата виявились. Ми їм давали імена цим паукам. Просто, знаєте, там це була хоч якась, щось цікаве, за чим можна було наблюдати. Потім, коли вже на волі були, ти це починаєш думати про це і думаєш, Боже, який же ж кошмар, що ти відволікався оцими пауками і ти давав їм імена. В ізоляції ми були, я була 10 місяців. І це було дійсно страшно.
Посеред ночі ми почули важку гучну музику і потім потужні удари у всі двері камер. А це означало лише одне – початок чергового кошмару. Першими почали бити жінок. У 7-й камері тоді була переважно молодь, дівчата до 30 років. Попри гучні звуки, я чув їх стогін і гучні удари. Поки сам Палич кричав на них шлюхи і не пропонував, щоб якась з них зробила йому мін'єт. Денис Павлович Куликовський. Народився 8 серпня 1984 року. Прізвисько Палич. Один із головних катів ізоляції. Одружений. Має 1 сина. Одного разу ми зі співкамерниками приготували вівсяну кашу. І тут в сусідній кімнаті почали когось катувати. Цього разу застосовували електрику. Це можна було зрозуміти за характерним тупотінням ніг. Прийом так називався «людина, що біжить». До великих пальців ніг прив'язували дроти і пускали струну. Наслідок чого людина починала дуже голосно кричати і бити ногами об підлогу. Мій співкамерник зблід і більше не зміг з'їсти ані ложки. 3 лютого 2017 року по 20 травня 20 березня 2017 року. Весь цей час ми були в одній камері, разом їли, спали. Галю виводили на роботу. Получилось, що 1,5 місяця, да, Валя, ми були в місті? 1,5 місяця. Десь так. Галіні дали 10 років, а мені дали 17 років. Офіційно це була стаття 321 шпигунство. Як ви вважаєте, Донецьк – це Україна чи це Донецька республіка? Ну, все время я вважаю, що Донецьк – це Україна. Колись там був завод ізоляційних матеріалів. Це ще було за Совєтського Союзу. І потім його ж переробили в арт-об'єкт, там культури, там мистецтво, там зустрічалися різні люди. Ось. А потім зайшли ці бандити і познущалися над цим мистецтвом. Ось, і зробили там питочні. Ізоляція. Ізоляція вже мала зовсім другий підтекст. Ізоляція від зовнішнього світу. Усіх людей, яких вони брали просто на вулиці і привозили на цю ізоляцію, людина просто пропадала. Вона ось вийшла, я вийшла на роботу, прийшла і вийшла, взяла там роботу і пішла на вулицю. Пішла. І все, більше мене ніхто не бачив. Галю забрали з дому. Ні, з роботи. Чи з роботи. Ось коли я зайшла, я запитувала у Галі: Галю, ну ти ж мені розкажи, що тут є що? Там був туалет, були крани, один унітаз на всіх. Ось хтось зуби чисте, хтось умивається, хтось там миється по-іншому, хтось заскочив у туалет. И все, заходим, все, утренний туалет закончился, все. А хто хоче чогось більшого, то носи своє у своїх штанях. От це так було сказано відкритим текстом.
Вони спеціально це робили, щоб нас унизить якось, щоб, понімаєте, наше достоинство, щоб було десь там, на плінтусі. Щоб вони себе вважали такими Вони над нами мають верх. Да, верх. А ми ніхто. Вони ж думали, що ми зараз почнемо там плакати, перестанемо за собою якісь гігієнічні процедури робити, що ми будемо там якісь смердючі, так, не будемо чистити там зуби, не будемо вмиватися і все таке. Але ні. Це було не в квітні, це був цей березень місяць. Було на березень, Галю, березень був місяць. Мене не водили так купатися, як вони. Мені сказали, хто не працює, той і не їсть, і не миється. Вона їсти відмовлялася. Їсти не буду, те не буду. Боже, я плачу, я її уговарюю. Валя, як це так? Хоч трошечки поїж, хоч що-то. Ні, нема туалета, нема їди. Напроти нашої камери була там камера питочна, звукоізоляції не було ніякої зовсім. І починають людину бити. Прямо так виводили з камери. Там були методи в їх такі всякі. Електрофорез робили. Це як розматується скотч, і ти вже розумієш, що будуть робити з людиною. А ти нічого не можеш зробити, ти тільки слухаєш все. Коли розматується скотч, аж зашпори заходять, знаєте, коли. І зараз, по сьогоднішній день це залишилося ще. Тому що перед тим, як людину питати, то його ложили на стіл і всього приматували до цього стола скотчем. Зверху донизу. Оце, що людина не могла ні шелохнутися, ні повернутися, взагалі нічого. І потім починали там щось вони. Те, що я бачила, це електричеством питали. Що людина кричать може, а більше вона нічого не може. А крики такі, що, як вам? Це навіть трудно. Це була питка для нас теж. Знаєте, там питають, там людині создають боль фізичну, а нам боль психологічна, тому що ми лежали як лепестки. Боялись навіть ворухнутися в той кроваті, тому що, таке состояння. Там були люди, які непосредственно робили це. Були, типа, коти, знаєте, що-то мені так кажеться, що там їх кілька чоловік. І з собою, знаєте, як оцей мастер, що приходить воду ремонтувати, ото такий оранжевий чемоданчик такий, а там у їх були оці всі в цьому чемоданчику, так сказати, орудія питок. Приїжджав туди все время этот же Ленін їхній, Євдокімов. Він був дуже хорошо одітий. Він ніколи не ходив там в воєнній формі, завжди приїжджав на чорному джипі, завжди в брюках, в рубашці, такий завжди холений мужик. Но в його були такі прибамбаси, що він пив чай тільки зі стакана з підстаканником, як Ленін. Да. А скільки портретів Леніна в холі висіло? Отих ще старих, завод же старий, там ще Ленін, один, другий, третій. На кожній стінці. Куди не заходиш, туди Ленін, сюди Ленін, ззаді Ленін і туди. Це якесь збучення якесь. І ці були статуетки Леніна. Тоже на в'їзді Ленін стоїть, тут на площадці Ленін. Кругом у їх. Знести пам'ятники набагато простіше, ніж стерти минуле з пам'яті. Галю, кожен день нас приближає до свободи. Кожен прожитий день. Я в масці, тому що на тій стороні на даний момент у мене дуже багато родичів. Я просто переживаю за них.
В ізоляції я була місяць, трохи більше місяця. Коли мене туди привезли, мене просто повністю роздягли. У мене був пакет на голові. Вони поставили мене до стіни, обличчям до стіни. Я підняла руки, і вони били мене з обох боків по ногах, і руки не можна було опустити, тобто не можна було ухилятися. Потім відправили у камеру до дівчат. Там мене зустріли дівчата, зняли пакет. Одразу розповіли, як себе треба поводити, що це ізоляція, що це дика в'язниця МДБ ДНР, що там немає законів, нічого. Ну, вони нас били, і дівчата, і мене били, змушували стояти піднятими подушками кілька годин. Це називалося «тримати небо». І вони казали, що поки я не підпишу те, що вони від мене хочуть, вони будуть весь час бити. І зуби свердлили, і пилили напильниками. І таке навіть було. Струмом там катують із 10-9, скажімо так. Були жінки, яким вони навіть по-жіночому могли їм туди під'єднати струм, навіть там. Тобто у них нема нічого святого. Ці люди, вони відкрито кажуть, що ми вас знищимо, і ми доб'ємося всього того, що нам від вас треба. Там можуть обстригти наголо дівчину, якщо їм захотілося. Я знаю, були такі випадки, мені дівчата розповідали, що їх обстригали наголо. Просто їм так захотілося. Тому що просили гарячу воду, щоб помити голову, а їм сказали, вам помити голову? Ну, значить, вам не потрібно волосся, щоб не треба було мити голову. Вони могли будь-якої миті включити гімн Російської Федерації або гімн ДНР, і ти повинен був різко підскочити і на камеру починати підспівувати, стояти і дивитися, начебто ти віддаєш честь всьому цьому. Страшно, коли тобі кажуть, що зараз привезуть твоїх близьких і рідних і будуть їх катувати. Це дуже страшно. Звичайно, ти підписуватимеш все, що завгодно, щоб твої рідні та близькі не постраждали. Ти підписуватимеш усе, що завгодно, бо ти вже фізично не витримуєш, коли тебе б'ють. Ці синці, вони не сходять. Вони просто наливаються, наливаються, наливаються. І ти розумієш, що, напевно, простіше вже підписати, бо ти просто можеш уже не вижити. Я вже настільки втомилася, кажу, що мені сказати, продиктуйте, я підпишу. Я не знаю, як правильно сказати. Мені кажуть, ні, ти мусиш сама придумати, як тобі сказати, щоб нас це влаштовувало. Ну, нормальна людина... Коли людина катує жінку, дівчину, чи там неважливо кого, приходить додому і лягає у ліжко зі своєю дружиною, обіймає своїх дітей, після цього це людина ненормальна. Тобто я вважаю таких людей ненормальними. Одного дня мій співкамерник сказав наступне. Знаєш, я віддав би своє життя, щоб нас тут зараз всіх накрило градом. Просто стерло з лиця землі разом з усіма повіями через стінку. Разом з серветком хлібом, мискою помиїв і всіма, хто відмикає нам ці всі замки. За все, за всі понівечені душі я б віддав свою. Лиш би тільки нас всіх закопали. Тут же нема нікого ні жаліти, ні прощати. Просто стерти під нуль. І сіллю посипати, щоб ще 100 років нічого не росло. Січня 2022 року. Київ. Новий рік.
Велика війна розпочнеться за 2 місяці. Російські війська вторгнуться на територію України. Досвід катувальних камер вийде за стін ізоляції та пошириться по всій окупованій території. Сусід Андрій Пархоменко, прізвище я не знаю, вийшов з під'їзду і був застріляний. І з ним був Володимир Матвієнко, теж був застрілений. У дворі цього. У дворі нашого під'їзду. У дворі біля під'їзду дому. Російським Садова 69. Чому він був одягнений? Одягнений, курточка така, зелена в джинсах і сині кросівки. Андрій був теж курточка сіра, чорні штани, кросівки чорні. І ще дідусь помер у нас. Ну в нього серце він був. Він болів, він хард. Да. Теж похоронили. Олексій, Бабюк Олексій. І бабуся Іллі, з яким він виїхав, тільки я не знаю, як її звали. Людмила, фамілію я не знаю. Любов. Це там, де хлібний, п'ятиэтажка, да, у дворі в якомусь теж. Там оціми, як палета, накрили досками зверху. Да, 4 місяців. Я, депутат Ірпінської міської ради Тарас Візоченко, засвідчую ці показання, я забираю цих людей на евакуацію в Київ. Якби ми були у фантастичному фільмі, ми б розповіли таке. У маленькому будинку, у занедбаному парку, далеко від чужих очей, знаходиться таємна лабораторія, в якій вирощують штучних людей. На вигляд вони схожі на нас. Насправді, у них ампутовані всі почуття. Кохання, співчуття, емпатія, ніжність, страждання за чужий біль. Це монстри. Вони народжуються у підвалах цього будинку, а потім виходять назовні. Ми їх бачили в Бучі, Гостомелі, Ірпені, Маріуполі, Бородянці, Херсоні, Бахмуті, Солидарі, Ізюмі, Куп'янську, Чернігові. Адреса цієї лабораторії – вулиця Світлий Шлях, номер 3. Дорога, що веде до комунізму.